До урочистого відкриття нової багатоповерхівки залишаються лічені хвилини. Організатори завершують останні приготування. Гості, вони ж власники новеньких квартир, з захопленням розглядають унікальне для Черкас подвір'я. А дивитися є на що. У центрі двору новорічна ялинка, неподалік сучасний дитячий майданчик. Багатоповерхівка, переконують забудовники, гарна не лише ззовні, а й зсередини. Это вообще новое в строительстве каркасно-монолитная технология. Здесь применены у нас стены из газоблока. Они гораздо теплее, чем кирпичные стены. Молоде подружжя Марина та Сергій з нетерпінням чекають на вручення ключів від квартири. Радіють, що зважилися на таку інвестицію. Спочатку планували, звісно, квартиру із вторинного ринку, але потім якби вирішили, що краще нова будова, адже нові стіни, без чужої енергетики, тільки своя. Таких сімей тут аж 180. Зараз на дворі не зовсім таке, в общем-то, благоприятна ситуація, а ми довірили гроші. Ми довірили, можливо, навіть свої судьби. Довірили і не помилилися. Будівельна компанія «Надія» не підвела інвесторів. На знак подяки один одному вони обмінялися символічними подарунками. У нас є подарунок, мабуть, це, як ви сказали, вже сусіди. Я хотів би сьогодні поблагодарити за оказане нам довір'я нашої компанії. Пожелаю щастя, успіху. Пожелаю, щоб новим домом у вас завжди було хороше настроєння, як зараз. Пожелаю, що за нами стоїть дитяча площадка, щоб завжди було дитячий сміх. Після взаємних побажань – довгоочікувана мить для гостей. Потому інвестори вирушили на оглядини власних осель. Тим часом будівельна компанія «Надія» на досягнутому зупинятися не збирається. Цьогоріч здала в експлуатацію 4 будинки, в наступному, обіцяють, буде ще більше. Плануємо ми ще строїть на Корольова 20, застраювати на Тараскова комплекс жилих домів. Будемо строїти, закінчувати дом на Бидгишській, здавати в наступному році, ми його плануємо. Окрім цього, компанія незабаром розпочне будівництво неподалік нової багатоповерхівки 6-поверхового елітного будинку. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Віка новини.